Сльозотеча у котів або епіфора – це постійна або надмірна сльозотеча. Простими словами, очі вашого улюбленця завжди мокрі, під ними утворюються слізні доріжки. Це не окрема проблема, це симптом того, що порушений баланс утворення та відведення сльози. Чому ж це відбувається? Епіфора виникає з двох основних причин. Перше. Надмірне вироблення сльози. Око виробляє набагато більше сліз, ніж зазвичай, через подразнення, наприклад, алергію, потрапляння бруду або інфекцію. Друге. Порушене відведення сльози. Носослізний канал – це дренажна система ока, яка має відводити сльози в носову порожнину. Цей канал може бути заблокований або звужений. Як ви думаєте, чи може бути сльозотеча або епіфора нормою?